Збив літню жінку і влетів у стовп. В столиці водій автомобіля марки Audi не впорався з керуванням. На одній із вулиць легковик занесло і відкинуло на тротуар. Поруч з місцем аварії перебувала зупинка громадського транспорту. В момент інциденту там знаходилися люди. В момент, коли Audi залетіла на тротуар, то зачепила двох літніх жінок. Одна з них лишилась неушкодженою, іншу довелося шпиталізувати. Попередньо лікарі констатували, що в жінки травмована нога. Свідки ж кажуть, одразу після ДТП водій і один із пасажирів вибралися з авто і втекли. Другий пасажир самостійно це зробити не зміг, тож довелося викликати рятувальників. Вони за допомогою спецобладнання витягнули чоловіка із заднього сидіння автомобіля. Згодом на одній з вулиць затримали ймовірного водія легковика. Надалі причетність цієї особи до інциденту встановить слідство.